Книга складається з двох розділів. Власне, літопис з фотографіями і є спогади десь 10 вертепівців, а також кількох наших таких духовних батьків, таких як Михайло Чорнопільський, він зараз у Львові, Олег Герман, Олещук Ігор. Ми з дружиною є автором цієї книжечки. Цю книжку ми десь до року часу її готували, але профінансувала зараз обласна рада, наша видавнича рада профінансувала. Досить невеличкий тираж, але ми плануємо вже за власні кошти додруковувати.